Добрий вечір! Добрим людям на здоров'я! З Різдвом вас! З Колядою! Христос се рождає! Славімо Його! Дорогі глядачі нашого каналу, від щирого серця, вся наша сім'я, звичайна українська родина, яка проживає зараз в Польщі вже 4 роки, всіх вітає, своїх глядачів, рідних, хто дивиться наше відео, друзів, знайомих, усіх вітаємо з Різдвом. В цьому році Різдво дуже-дуже сумне, бо звісно, що всі розуміють, що в Україні війна і такі зовсім інші відчуття цього свята. Але в нас є діти. Іванко і Марійка, і ми задля них все одно стараємося хоч якесь маленьке свято зробити для своїх дітей. І звісно, що у нас є невеличка аудиторія, наш канал зовсім невеличкий, але все одно ми дуже-дуже вдячні кожному, хто писав, хто переживав, хто дзвонив, хто є постійним нашим глядачем. Дуже-дуже вам усім дякуємо, хто є у нас на нашому каналі. Дуже вдячні за вашу підтримку, ваші добрі слова, добрі коментарі. Дуже вам вдячні. І дуже хочеться в це Різдво, щоб, звісно, зараз думки лише про Україну, щоб була перемога для України. Ми віримо, що ця перемога скоро-скоро прийде. Я вірю, що Бог на нашій стороні і всі найкращі люди теж на нашій стороні. Я дуже-дуже усім дякую. Ще раз усіх вітаю з Різдвом. Сьогодні в Польщі Вігілія, по-українськи Святий Вечір. Ми теж святкуємо вже дуже-дуже багато років, саме 24 грудня Різдво Христове. Найважніше, щоб ви були усі були здорові. Всі ваші рідні, близькі, дітки, батьки, бабусі, дідусі, знайомі. Щоб усі були здорові, щоб усі були щасливі. Щоб найважніше – то сім'я. Щоб сім'я завжди була поряд. Щоб сім'ї, які виїхали від своїх родин, обов'язково повернулися, були усі разом. Щоб наші хлопці, які там в Україні, наші хлопці Збройних сил України, їм міцного здоров'я. І дуже від щирого серця дуже-дуже їм дякую. Це невозможно, як то сказати, наскільки ми вдячні їм. Ще раз всіх вітаємо з цим святом, з Різдвом, усім всього самого-самого найкращого. Я сподіваюся, що ми ще зустрінемось на каналі, може не дуже скоро, але зустрінемося. Зазвичай ми колядуємо, дуже багато співаємо пісень, в нас є відео з того року, як ми колядували і співали, але не в цьому році якось воно не співається, не колядується. Вибачте, тут не колядується, не співається, якось так воно. Але пам'ятаємо, що найважніше то, що родився наш Спаситель Ісус для нашого спасіння. І Він зараз з нами, на нашій стороні, з Україною і з усіми людьми, які є добрі, щирі, з добрим серцем. З Різдвом вас! З Колядою! Така у нас святкова різдвяна ялиночка. Я дуже люблю іграшки на ялинках. Саме не ті шарики, а от якісь особливі. Ось бачите, у мене тут такий песик. Тут у мене така лягушка-квакушка. Тут у мене сніговичок, там мішка, паровозик. Це Машуня їздила на завод у цих прикрас новорічних. Тут сніговичок.
З України навіть є в мене іграшки. Оцей грибочик у мене з України приїхав, йому вже, мабуть, років так 12. Ще в мене є... Ага, ось такий домик у мене теж з України приїхав. Люблю я таку, щоб була... На ялинках були такі іграшки, саме якісь різні. Завжди дивишся і думаєш, що, де вони куплялись. Ось такі, гляньте, у мене тесь тигрьонок маленький. А обіцянки, оцей теж багато-багато років у цій мавпочки з України. Фордаруночок оцей теж з України. Ну, і багато, звісно, що є і з Польщі. Ось такі у нас тут домики. Святичні. Подарунків вже багато. Під ялинкою вже Марійко з Іваном чекають. Ну, мабуть, тут і для мене є, і для тата теж подарунки під ялинкою. Але найважніший подарунок, то, звісно, щоб усі-усі були здорові. Так. Наш святковий різдвяний стіл у нас по-сімейному. Такому українському глечику. Я завжди роблю картоплю свою фірміну. Хто знає з моїх друзів, в цьому глечику дуже-дуже смачна картопля. Цей глечик теж приїхав з України. Свічки. Так у нас прекрасна Марійка з Івана вже підросли. Марійка вже така доросла у нас красунечка. Ванчик у нас теж такий. Дякую. Хлопак файний, дуже-дуже файний. Так. Так, а ще я дуже, знаєте, що люблю? Зараз вам покажу. Тата. Звісно, що тата люблю. Оце я люблю цього дідушку. Я так з ним, я з ним розмовляю, він мені посміхається. Люблю я його дуже. Він передає теж вам усім-всім вітання. Передаю вам привіт! І ось такий домик ми з татом разом випікали. Усім бажаю гарного різдвяного вечора в колі своєї родини. Здоров'я вам найважніше. Найважніше міцного здоров'я. Здоров'я. Щастя і мира усім Україні, перемоги. До зустрічі. До побачення. До побачення. В мене пані Барбара питала, як Касюня відноситься до нашої ялинки. Зараз покажу. Вона думає, що вона подарунок. Вона, бачите, де сидить. Ось, Касюнчик, покажись пані Барбарі. Каська. Вилазі! Ось вона так там сидить, дуже любить сидіти. Наклонила оцей воречик і там сидить, думає, що вона подарунок. Касюня! Кс-кс-кс-кс. Усім усього-всього найкращого. Дякую, хто залишається на нашому каналі. Усім до побачення. Всього найкращого.